Друзі, вітаю, 6 березня, під'їхала сівалка, будемо сіяти люцерну. Вчора ми почали підготовку ґрунту, хочу показати, що от робимо прикатку перед посівну. І далі трактор в долині, бачите, там продовжується дискування. Поле вирівняли, зараз я перемкнусь і покажу вам, що ми робимо прикатку, вирівнюємо поверхню поля, і щоб не провалювалися у нас сашняки, щоб ми могли більш-менш зробити рівномірну глибину. Тому йдемо таким шляхом, зробимо більш рівномірну глибину, можемо врегулювати, менше будемо норму висіву ставити. Друзі, починаємо зараз. Буду показувати весь процес і сподіваюсь, все буде гаразд, все у нас вийде, нікуди не дінемося. Як виглядає поле, зараз ми порівняємо, там де у нас задисковки, зразу прикатали сернічок, вчора його задискували, а сьогодні посадили. Ну там успеет подсохнуть за день-два сорнячок. Вот мы делаем. Сейчас, секундочку. Друзья, 5 литров и опять подготовленный. Все, хорошо. Проще выделить на микрофон, а вот доведать. Ой, друзья. И шумяш. Значит, який слід мы залишаем посильку. Що робимо прикатку. Так, ось трактор дискує, трактор каткує і сівалка. Так, і ось ми бачимо, як ґрунт себе почуває. Трохи повисихали. Підготовка перед посівна ґрунту. До посіву це не нагадує. Там ми вже прокатка. Сівалка на краю вже готується. Мали зиму падалицю, це був, от тут був яровий ячмінь, бачите, скільки нам насіння досталося зимового ячменя в минулому році. І ось ця падалиця, ми її залишили, вона собі перезимувала, вона була, її коренева система корму для мікроорганізмів на цих ґрунтах, щоб вони розмножувалися, тому що тут целички. Там очерет, да, камиш. Очерет був такий густий, всі повідмовлялися від цих земель. Ми взяли за цю справу. І ось ми залишили падалицю ячменя. Вона кормила біоту в ґрунті. Зараз ми робимо дискування. Залишаємо, щоб вітер трохи підсушив. Падалицю, як бачите, тому що зараз, якщо ми підемо катками, ми знову її посіємо. Тому ми залишимо її до завтра. А трактор там вже займається прикаткою перед посівною, там де ми вчора дискували. І вон сівалка, ми будемо починати посів люцерни. Це на зв'язку, дуже швидко все покажу. Так, ось, друзі, наше насіння, люцерни, сорт Надія. Будемо його сіяти, через магнітку калібрували та через магнітку пропускали насіння. Бачите, по рукам вже можна побачити.
нашу сівалку, поставили на мінімального глибину зарубку насіння. Ззаді прикотуючи колеса, ось наші катки. Вони прикатали нам перед посівом і потім після посіву прикатувати. Тобто ми виставляємо норму висіву зараз, зробимо випробування і потім я скажу, що ми планували і на що вийшли по норми висіву. Тому слідкуйте, друзі, за нашими справами. І скоро покажемо. Так, розпочали ми сівку. Зараз. Зараз ми хочемо норму висіву. В сівалці немає норму висіву шкали для ліцерна, тому ми поставили шкалу на 20. Зараз зробимо регулювання, ставимо на 12 кг норму висіву на гектар. Якщо буде там 11, то залишимо. Якщо більше 12, трохи зменшимо. Потім скажу, на що ми вийшли. Зараз нам потрібно 4,5 оборота зробити, щоб розуміти. І після посіву знову пройдемося катками. Далі, Саш? Пройдемо. Де що треба? Там дискуємо. Там, де був очерет, падала ця земля. Так, друзі, виглядає наше поле. Видите, саланці. Самий центр саланців. Отак воно виглядає. Пізніше я вам покажу після прикатки і після посіву, що буде. Так ми оздоровлюємо і оживляємо ґрунт. Той, хто каже, що ви пасовище розорюєте, ось вам пасовище. Тут ніхто худобу не пускав, тому що очерет був. А колись була люцерна, років 40 тому назад. Потім був занепад. Зараз ми все відновлюємо. Так що, успіху і нам, і вам. До зустрічі. Настав цей час. Робимо прикатку, посів. І ось там, бачите, дискування дукатом. Посів. Прикатку посадку. Вперед. Друзі, спригнув з сівалки. Зараз покажу. Ми вже прикатуємо, я показував, да? І хочу сказати, що норма висіву у нас вийшла на гектар 9,3 кілограми. Ми збільшили норму. Я щось для перестраховки. Розумію, що і 8 достатньо, але для перестраховки хочу йти між 11 та 12 кілограмів. Це на
той випадок, якщо ми на проростання, і на той випадок, якщо ми не вспіємо там десь захистити від шкідників, але думаю, що все встигнемо, все зробимо. 9,2 зараз ми зробимо ще гектар, вимірюємо. У нас ведерко, кантар. Ми вимірюємо в кожну банку по 6 кілограмів із розрахунку, що 12 на гектар. Виставили норму, і у нас вийшло, що 9,2 кілограми ми засіяли на гектар, тому щось збільшили за школою. І зараз зробимо гектар, знов виберемо те насіння, от бачите. Ой, такі ще перчатки в кармані, я руками зробив. Все одно хочеться попробувати руками відчути це все. І тому, друзі, далі слідкуйте. Потім скажу, за якою нормою ми вийшли і як будемо далі сіяти, з якою нормою.